У зоні АТО затримали бойовика, який розчарувався в ДНР. У Донецькій області в районі проведення АТО співробітники СБУ затримали колишнього члена одного з незаконних збройних формувань так званої ДНР. Про це повідомляє прес-центр СБУ. Житель Слов'янська приєднався до бойовиків у квітні 2014 року. Там він став свідком мародерства і насильства бандитів стосовно місцевих жителів. Розчарувавшись в ідеалах руського мира, чоловік залишив незаконне збройне формування, стверджують у спецслужбі. Колишній бойовик міг скористатися програмою СБУ «Тебе чекають вдома» і бути звільненим від кримінальної відповідальності, однак він переховувався від правоохоронних органів, спочатку на території Ордло, а потім в рідному місті, де й був затриманий. Зараз тривають невідкладні слідчі дії в рамках кримінального провадження за частиною 2 статті 260. Створення непередбачених законом збройних формувань або участь у їхній діяльності, Кримінального кодексу України. Раніше повідомлялося, що наступника Мотороли, ватажка Спарти, судитимуть заочно. За матеріалами сайту news.gr.com.